Відкрився весняний салон. Скульптура, живопис, скло, вітраж, загалом 130 митців змагатимуться у 14 жанрах. Основна тенденція 6-го весняного сезону – оптимізм та радість. Скульптор Богдан Білінчук показує свою монументальну композицію – найкращі футболісти Європи. Зокрема, наш львівський Мирон Маркевич, Блохін, так. Далі є відомі люди, які в суспільстві нашої країни також відомі. Це брати Кличко, Скрипка, Поплавський. З природи та нашого колориту черпає своє натхнення художник Ігор Гавришкевич. Бездумно таких речей, я вважаю, немає сенсу творити, а треба задумуватися над тим, де ти живеш, що ти робиш і для чого це ти робиш. На цій виставці багато таких речей є. Якщо молоді до вподоби експериментувати з абстракцією, то визнані майстри пензля повертаються до класичних форм вираження. Триватиме головна мистецька подія Львова 2 тижні. Я думаю, що публіка, яка прийде, і наш глядач отримає велике задоволення. При такій холодній зимі такі веселі, така цікава палітра і своєрідна філософія кожного художника, який тут є розкритий, я думаю, що це буде піднімати настрій. Вже 11 квітня митці визначать з-поміж себе 14 найкращих.